Недопрацювання поліції, нестача кадрів, недобросовісна робота правоохоронців, слабка матеріально-технічна база, зокрема брак камер спостереження, недостатня співпраця та фінансова підтримка з боку громад, відсутність керівника області тощо. Такі причини загострення криміногенної ситуації в Закарпатті бурхливо обговорювали депутати обласної ради на позачерговій сесії. У мене є до мера міста претензії в тому плані, що він працює, можливо, недостатньо в цьому напрямку, хоча ситуація народилася не сьогодні. А запропонуйте меру міста Мукачева, що 7 автомобілів муніципальної поліції, яких утримує громадськість, разом з екіпіровкою, з автомобілями, можливо, трохи якби відсторонити в плані фінансування, а додати вам ці гроші, купити насправді камери, які вам треба там цифрові, чи допомогти національній поліції реально працювати і завершити свою роботу. І крім того, прохання перевірити законність роботи муніципальної поліції в Мукачеві. Дуже багато нарікань. Я думаю, що десь вони перевищують свої службові обов'язки, займаються штрафуванням і залякуванням людей. Таких злочинів, які було все зараз у Мукачеві, кожен день у Києві, Київській області, Дніпропетровській, Харківській, скоюються. Чому там міські ради не звертаються до президента і до міністра про надання допомоги? Ніколи Закарпатська область не була бандитською областю. І не робіть, ви самі з цього робите. Як відреагували правоохоронні органи краю на стрілянину в Мукачеві 7 лютого? Основне питання, яке найбільше цікавило народних обранців. На мою думку, основна причина – це якість працівників правоохоронних органів. В першу чергу, звичайно, це поліції. І я не знімаю так само і питання до працівників прокуратури. Наразі працюються основні дві версії скоєння злочину. Це вчинення злочину на ґрунті конфлікту між особами, які займаються протиправною злочинною діяльністю у місті Мукачево та Закарпатській області. А також вчинення злочину у зв'язку з замовленням вбивства. Наразі на території міста Мукачева проводяться оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на стабілізацію криміногенної ситуації. Є службове розслідування. Це керівництво Мукачева про відділу поліції відсторонено. Один із керівників прийняв рішення пішов на пенсію. У інших на цьому тижні вже йому однозначно рішення. На рахунок причетності до розбірок в Мукачеві групи осіб, яких затримали на посту у Нижніх Воротах 8 лютого, проводиться розслідування. Журналістів обурив той факт, що очільник поліції на сесії звинуватив їх у поширенні власних версій перебігу подій. Тоді як представники ЗМІ опиралися на офіційні дані прес-служби поліції краю. Розглядається версія про конфлікт між особами, які займаються злочинною діяльністю. Версію засобів масової інформації можуть прокоментувати засоби масової інформації. При відпрацюванні ми затримали осіб, які пересувалися зі зброєю і почали замах на життя правоохоронців. 38 із 49 присутніх депутатів проголосували за рішення звернутися до президента України та міністра внутрішніх справ з проханням вжити заходів для стабілізації ситуації у краї, аби криваві розбірки та інші види злочинності, зокрема контрабанда, наркоторгівля та гральний бізнес, не розхитували Закарпаття. Очікуємо зміну якісного складу національної поліції на момент заміни кадрової ротації національної поліції в Закарпатській області, щоб вони нам надали підтримку по забезпеченню безпеки громадян, які проживають у Закарпатській області. Звернули увагу на те, що матеріально-технічне забезпечення національної поліції край низьке. Ми хочемо, щоб на кінець Закарпаття перестало фігурувати як криміногенний край у засобах масової інформації. На порядку денному ще кілька не менш важливих питань. Так, з 1 квітня 2020 року в Україні стартує другий етап медичної реформи, який передбачає трансформацію другої спеціалізованої ланки. З 1 квітня всі заклади охорони здоров'я спеціалізовані переходять на нову модель фінансування. Національна служба здоров'я буде фінансувати тільки медичну послугу, а далі відповідальність на плечі лягає все у стенгу самоврядування. А Національною службою здоров'я будеться фінансувати тільки та послуга, які вони нададуть пацієнту.
Наразі у краї триває підготовка медзакладів до змін, яка показала, що Закарпаття відстає від інших регіонів, має чимало проблем, з якими вже стикаються, і які ще попереду. Мова йде про гальмування процесів контрактування і ліцензування. Лікарі не готові до кодування діагнозів. Гостро стоїть питання кількості опорних лікарень, доля тубдиспансерів, психоневрологічних закладів тощо. Керувати нікому. І запросили старих спеціалістів, а вони представили куди самі. З деякого часу у нас почалася система, коли програму поставили спеціальні пропорції. І ми отримали з роками, з часом ситуацію, яку ми мали отримати. Я підтримую на 100% реформу, яка була задекларована і прийнята відповідними законодавчими актами. Хоча суть реформи, що ми не будемо фінансувати ліжко, ми будемо оброшені за пацієнта. Ліжко ніколи не фінансувалося. І державна субвенція розраховувалася на жителя. На кожного з нас тут сидячих, кожного, які живуть, ходять, працюють за межами цього рахунку. Тобто за межами відбувалася певна сума грошей. Так? Приблизно 90 доларів. Питання відтермінування медичної реформи. Це було друге питання порядку денного, але воно голосувалося як третє. Ми його проголосували і за основу, і в цілому. Це перерахунок тарифів безпосередньо і відтермінування до кінця року медичної реформи. Це депутатський зал проголосував. Понад 400 мільйонів гривень спрямують з державного бюджету на 105 закарпатських об'єктів автомобільних доріг загального користування місцевого значення, перелік яких затвердили депутати. 80% – капітальне будівництво і ремонт. Решта – середній поточний ремонт доріг. 5 шкіл, 5 садочків, 5 об'єктів по спорту, а також 8 об'єктів – це медицина і різних доріг. На сьогоднішній день, вчора, був опрацьований перелік доріг, першочергово до цих об'єктів і бізнес. Для того, щоб Закарпатська область не звучала в загальній Україні, що ми не подали такі об'єкти по дорогам, на сьогоднішній день в подана пропозиція по тих об'єктах, де є першочергові. Це 23 об'єкти. До порядку денного включили і наболіле питання – відокремлення плати за доставку газу. Для роз'яснення запросили очільника акціонерного товариства «Закарпатгаз». Не може бути газопровід чи обладнання на ньому в тому стані, як він був введений в експлуатацію моменту. На ньому елементарно впливають як фізичні процеси, так і хімії. І це все потребує утримання, обслуговування, регламентного обслуговування, модернізації, реконструкції. За ці ціни роботи. То це кошти на утримання підприємства, включаючи слюсарів, механіків, які обслуговують десятки тисяч кілометрів чистильних газових мереж в області. І від того, і в якійсь мірі воно правильно, можливо, що не має бути ця плата, залежить від того, відкрили ми нова крані чи закрили. А має йти плата, той же слюсар має отримувати тут зарплату. І відповідно це стабільна частина майбутнє. 7700 кілометрів газопроводів на території Закарпаття, 27 тисяч абонентів, понад 2 тисячі бюджетних установ, майже 5 тисяч промислових та побутових об'єктів, 616 релігійних організацій щоденно обслуговують 1000 працівників Закарпатгазу. На питання щодо якості газу очільник підприємства запевнив, що відповідає держстандартам України. Відокремлення питання про транспортування газу, воно потрібно для того, щоб населення могло придбати у подальшому від не тільки від «Нафтогазу», який має мільйонні доходи і все вкладає, тарифікує у ціну за газ, а можливо будуть закордонні компанії, можливо якісь приватні інші компанії, які будуть могти продавати безпосередньо вам, як учаснику ринка, газ дешевше. Мережі – це не їхні. Мережі належать комунальним службам, тобто це вона належить містам і належить безпосередньо громадам. Тобто вони їх тільки обслуговують. І фактично воно би мало бути правильно називатися за обслуговування магістральних мереж, по яким подається газ. І фактично ми зрозуміли на те, що шукати проблему у здешевленні газу треба у безпосередньо вартості газу. Це має відкрити ринок. Газове питання буде винесено на наступне засідання сесії обласної ради.